Україна зараз відома у всьому світі, та це тренд, і хочеться показати нашу країну усьому світу, що це прекрасна країна, яка має дуже багато цікавих місць, дуже глибоку історію. Тож ми цей проект з Олегом хочемо подати на британський міжнародний конкурс Gold Time Talent, щоб представити цей проект. Це онлайн-конкурс. Ми хочемо, звісно, завоювати гран-прі, та, мабуть, буде можливість це представити в майбутньому в Лондоні. Ну, будемо також тримати за вас кулаки. Нехай творчість наших криворіжців шириться світом, тому що це теж важливо поширювати взагалі українську культуру і доробки творчі, особливо всіми країнами, в тому числі тими країнами, які нас так сильно активно підтримують, як та сама Велика Британія.